Вітаю! Я тут часто розповідаю, що Linux – це просто, що вже немає ніяких проблем з драйверами, що ігри запускаються в два кліки і таке інше. І роблю я це, використовуючи графічний прискорювач від AMD – RX570. І це є дуже суттєвим нюансом, тому що AMD вже давно відкрили свій драйвер, та він успішно розвивається спільнотою. З NVIDIA зовсім інша ситуація. Лише відносно нещодавно компанія все-таки відкрила код. І то не на всі технології. І то лише тоді, коли хакери викрали цей код та погрожували злити його без згоди компанії. Я вирішив перевірити, як же живеться на Linux з картами NVIDIA. Спочатку я думав зробити тести, але такий формат не зовсім підходить. Тому як відеоряд буде використано просто випадкова нарізка, як я граю. Вважайте це таким подкастом. Отже, в мене на руках є GT240, GT730 та GT710. Трохи про ці відеокарти. GT240 куплена ще в 2009 році, і я хочу сказати, що це крута карта. Вона ще може заткнути за пояс деякі карти, які можна купити сьогодні в магазині. В неї є лише один такий суттєвий мінус – це технології. Вона підтримує лише DirectX 10.1, тому ігри, випущені після 2014-2015 року, вже не запускаються, адже вони використовують DirectX 11. Хоча на цій відеокарті я пройшов GTA 5. Вона видавала 35-40 кадрів в середньому, хоча були добрячі такі просадки. Але я дуже хотів пограти в GTA 5. Виживав як міг. І давайте одразу розповім, що ж очікувати, якщо у вас такі старі карти. А очікувати біль. Хоча й не сильний. По-перше, це стара карта, і драйвера не підтримуються вже купу років. Через це є проблеми із ядрами Linux. Суть така, що вам треба 340-й драйвер, і він може працювати лише на ядрі 4.19. А це ядро вже нормально так застаріло. Так просто з репозиторії ви його навіть не поставите. Та й не варто. Якщо я не помиляюся, то в ньому ще немає деяких важливих латок безпеки. Але не засмучуйтесь, бо є 340-й драйвер для ядер 5+. Для його встановлення треба підключити репозиторії. Репозиторій чогось не захотів підключатися до Debian. Просто поставити пакет в мене не вийшло, тому я просто встановив Linux Mint. Linux Mint базується на Ubuntu. Ubuntu я недолюблю, але драйвер перевірити хотів. На Linux Mint все прекрасно стало. Ядро та драйвер працювали нормально, але в ігри все одно пограти не вийшло. Транслювання запитів DirectX на OpenGL просто огидне. В Skyrim, в який я нормально грав на цій відеокарті в далекому 2011 році на Windows 7 з 2 гігабайтами RAM, видавав зараз 20-25 кадрів. Це при хорошій погоді. Через Steam Proton взагалі нічого з того, що я перевіряв, не стартувало. Ця карта однозначно не підходить для того, щоб грати на Linux. Але якщо ви лише працюєте за комп'ютером, тоді ви не відчуєте якогось дискомфорту. Карта є HDMI, тому до неї можна підключити сучасні монітори. Я працював за 2 моніторами. Відео в YouTube можна було спокійно дивитися в 2K 30fps або 1080-60fps. Купувати її точно не треба, але якщо така карта вже є у вас на руках і ви хочете просто робочу машину, то з такими картами, в принципі, цілком можливо працювати. Лише робота і не більше. Є ще відкритий драйвер, але там взагалі все сумно. Ще й зависання інколи бувають. Трохи почитавши матеріали, я зрозумів, що відкриті драйвера в першу чергу будуть мати вплив на нові відеокарти. Ще прочитав недавно новину, що частина коду з проприєтарного драйвера скоро перенесеться у відкритий драйвер. І потреба ставити проприєтарний зменшиться. Але це стосується лише відеокарти, по-моєму, після Maxwell Plus. В цьому ж випадку все залишиться отак, як є. Наступна карта – це GT730. І хоча цифра в неї більша, ніж наступної GT710, але вона трохи застаріла. GT730 на DDR3, а це означає архітектуру чіпів з 2011 року, хоча сама карта випускалася з 2014. Вона заснована на ядрі Fermi, а отже ніякого вам вулкан. І хоча в характеристиках і написано за DirectX 12, на практиці про нього можна забути. Кіберпанк чи Elden Ring я перевіряти не буду. Занадто багато маніпуляцій мені треба зробити, щоб потім сказати, ну так дійсно не працює. Якщо в когось є така карта і купа вільного часу, то перевірте і напишіть. Але відчуваю, що все буде так, як я сказав. На цю карту вже стає 390-й драйвер, але це все одно вже дуже старий драйвер. Він вже не підтримується. Він є в репозиторіях, але скільки він там ще буде, не ясно. І цілком імовірно, що його спіткає доля 340-го. Ну але поки все добре. Можливість пограти на цій карті вже більше. Якось поганенько, але можна пограти в Skyrim. Стара класика нормально запускається. 0ID добре працює. Хоча те саме можна сказати про інші карти. Але можливість самої карти є обмежена для геймінгу. Наприклад, CSGO видає рвані 30 кадрів. Знову ж таки, це некомфортний геймінг в два кліки. Карта далеко не ігрова. Вона навіть на Windows позиціонується як офісний варіант. Але якщо чесно, я не знаю, навіщо вона взагалі існує. Відео в YouTube відтворюється нормально, на якості 1080-60fps або 2K 30fps.
Тут більше немає чого говорити. Йдемо далі. Ауткарта GT710 – це вже цікаво, тому що це вже нове покоління. І якщо закрити очі на її продуктивність в усьому, то її можна назвати актуальною. Хоча і з дуже великою натяжкою. Річ у тім, що вона використовує 470-й драйвер. І він уже застарів. Тобто підтримка карти завершилась. Хоча її і досі можна купити в офіційному магазині з гарантією. Дуже дивна ситуація. Тепер за роботою на ній. В простих завданнях вона себе показує добре. Ніяких артефактів чи тірінгу помічено не було. Ще й баг з роздільною здатністю поправили. На старих драйверах неправильно роздільна здатність була в екрані завантаження. Я за той, коли при завантаженні роздільна здатність чогось була 400 на 600. Щоправда, поправили його лише на відкритому драйвері. На проприєтарному все така ж фігня. Але в цілому все добре. А от з іграми цікава ситуація. Це через продуктивність самої карти. Вона теж позиціонується як офісний варіант. Проблем стало менше, адже тут є вулкан. Це означає, що DXVK нарешті доступний. Та є нюанси. Він доступний лише на закритому драйвері від NVIDIA. Чи зміниться це з інтеграцією коду, поки я не знаю. Ігри з стімовської бібліотеки відмовились запускатися на відкритому драйвері. Зате на проприєтарному все запрацювало. Fallout New Vegas можна спокійно побігати з 50 кадрами. Skyrim тут запускається, але назвати процес гри приємним важко. Та все ж, це через саму відеокарту. Я ж тут стараюся зрозуміти простоту запуску, а не продуктивність. Можливо, для когось це не буде аргументом, але схоже, що Wayland нормально працює на картах NVIDIA. Я запускав Hyperland і все працювало. Чи змінила ситуація на момент виходу відео, я не знаю, але десь місяць тому все було норм. Тож карточки на архітектурі Kepler вже можна зарахувати до тих, які підходять для Linux геймінгу. Хоча цей статус в них може бути недовго, адже NVIDIA заявила про підтримку до 2024 року, а по факту вона вже припинилась. Якщо вже є карта на цій архітектурі, то добре, але купувати я б таку не став. Підіб'ємо підсумки. Усі старі карти на архітектурі нижче Maxwell не підходять для геймінгу на Linux зовсім. Якщо у вас є стара карта, навіть потужна, то максимум, що від неї можна очікувати, це робота та мультимедіа. Або ретрогеймінг. Наприклад, Stronghold, огляд на яку можна знайти на каналі, нормально працює на всіх протестованих відеокартах. Також нативні проекти теж будуть працювати. CSGO, Dota, Tomb Raider та інші. Звичайно, з відеокартою, підходящою по продуктивності, а не саме на цих. Найновіша карта з цих трьох в теорії могла бути ігровою, якби її не зробили такою, як зробили. Одразу уточню, сама карта взагалі не підходить на цю роль, навіть на Windows. В теорії карти по типу 760+, мають справлятися з невибагливими іграми, без танців з бубном. Хоча з цими архітектурами в NVIDIA просто чорт ногу зломить. Я тут з NVIDIA трохи в шоці. В 700-й серії більшість карт на архітектурі Kepler. Одна 730-та, яка в мене, на фермі. І три штуки 745-та, 750-та і 750-та Ti на Maxwell. Нащо так робити, мені не ясно. Було б цікаво випробувати щось на Максвеллі. Все-таки Максвелл – новіша архітектура, і вона ще підтримується. На сайті NVIDIA пише, що на неї доступний свіженький драйвер. Якщо в двох словах, то все, що нижче Кеплера – не ок. Сам Кеплер – серединка на половинку. І все, що вище Максвелла, має працювати добре, але не маю змоги протестувати. Отже, якщо у вас NVIDIA і ви хочете почати користуватися Linux і ігри для вас не головне, то сміло переходьте. На всіх архітектурах можна спокійно працювати. 240-ова вимагає більше уваги і знань, але після налагодження проблем не робить. На тій же 240-овій можливі зависання, але лише на відкритому драйвері. На проприєтарному все добре. На Debian можуть бути проблеми, тому що там з ліцензіями свої заморочки. А от що з новими картами, ті, що Maxwell і вище, то я не знаю. Та ж 750 зараз коштує в районі там 1500-2000 гривень. За відеокарту наче й недорого. Вулкан там має бути, але як вона себе покаже, це питання. От якби хтось став спонсором такого тесту. Ну то таке. Якщо ви геймер і хочете перейти на Linux, то тільки AMD з підтримкою Vulkan. Вони забезпечать FPS на рівні з Windows. Maxwell архітектури не перевіряв, тому стверджувати нічого не буду. Можете зайти на сайт Flightless Mango. В них можна глянути бенчмарки різних ігор на різних відеокартах, в тому числі NVIDIA 20-ї серії. В мене RX 570. Я купив її саме з огляду на те, що я хочу перейти на Linux повністю. І не прогадав. На сьогодні вона справляється з більшістю 3А ігор. Ціни на них нарешті впали до нормального рівня. Таку, як в мене, можна знайти за 2-2,5 тисячі на OLX. На цьому будемо прощатись. Ставте коментарі, пишіть вподобайки, донатьте ЗСУ. До нових зустрічей!